Може, давай, тобто, свою якусь злість, отак от, воно в тебе якраз навпаки вийде, і тобі стане легше. Є розуміння, хто гнида, хто вкурився, а хто не скурився. Я не знаю, що сказати. Цінити життя, не просирати його. Потім ми поїхали на Robust Fest. Напевно, що додалась ненависть. Тут нічого нема, все розкрадено. Якщо сюди прилетить, то не змарнуй снаряд. Всім привіт, мене звуть Макс, я граю на гітарі в групі Red Eyed Hyena. Привіт, мене звати Іван. Я бас-гітарист гурту Red Eyed Hyena. Мене звати Андрій. Так, сьогодні багато Андріїв навколо. Я барабанщик в гурті. Жирий Андрій Володимирович, 95-го року народження. В гурті я граю на гітарі і валаю на вокалі. Я дуже любив стоунер рок, я про нього дізнався, я знайшов просто його в інтернеті. І я хотів грати щось схоже, я просто купив собі гітару і просто сам щось бринькав вдома. Мені хотілося чогось більшого, і в мене був друг дитинства Андрій, і ми, знайомі з 2 років, він грав на гітарі, я в нього там і певний час зичив, потім я купив вже свою, грав. І думаю, окей, я хочу грати з кимось, я хочу, щоб якось це набагато веселіше. І я почав шукати людей в банду. Першим ділом я розумів, що без барабанщика не буде нічого, тому я знайшов дивом барабанщика, який приїхав до нас з Запоріжжя, який теж слухав стоунер. Потім ми поїхали на Robust Fest певно, в 15-му році. Про нас приїжджали від Ітер. І там ми познайомилися вже з нашим постійним басистом, і ми всі були на тому концерті, дуже зацінили. Це для нас був дуже такий, як великий поштовх щось робити самим, тобто ми побачили, як це робиться, руки зачесалися. І потім ми вже почали домовлятися про репетиції, і я ще покликав цього свого друга дитинства Андрія. І поки що у нас був такий склад: 2 гітари, 1 бас і 1 барабани. І оскільки у нас не було вокаліста, то Андрій вирішив почати співати так тимчасово, і з того всього він вже 6 років співає. Кожен виступ різний. Найсильніше запам'ятався, напевно, перший, бо у нас було, напевно, 3,5 пісні, і у нас було 6 репетицій. Наступає Electric Meadow, ми туди вже збираємось їхати, купили квитки, і нам пише Маша з Мазервіч, каже: слухайте, не хочете зіграти на фесті? Такі, чого ви нас чули? Такі, нам вас порадили. Ми не можемо, але Андрій взагалі дуже боявся їхати, казав, ні, ми не готові. Кажу, ти розумієш, наступного року або ми розпадемося, або нас не покличуть. Що ти будеш внукам казати? Так що ми їдемо, граємо, вони нас покликали, це їхні проблеми. І це було дуже страшно, і ми не відіграли так аж круто, як би хотілося, але це був дуже сильний старт. І після того ми вирішили, окей, давайте трошки це серйозніше цим займатися. Ми були 3 рази на Electric Meadow, надіємось, буде 4-й. Ми жартуємо, що ми по парних роках, 16-й, 18-й, 20-й, скоро 22-й. Надіємось, що з війною фест все одно відбудеться. Буду дуже радий побачити всіх людей, які галявинських. А так, то нам дуже сподобалось виступати в Одесі, в ММС. Нас там дуже класно прийняли, і взагалі Боник і банда наші дуже хороші друзі. Нам сподобалось грати в Києві в Теплому Ламповому. Подальші плани. Ми вирішили, що ми не будемо десь виступати чи організовувати концерти. Вирішили так, ми спочатку сконцентруємося і запишемо гарний альбом, а потім будемо вже робити подальші якісь концерти, тобто зробимо презентацію і так далі. А з війною не знаємо. Тобто ми записали барабани, бас і гітари до війни, і ми вже якраз починали записувати вокал, і тут це все почалося, і Андрій взагалі перестав грати і співати. І я йому кажу, може, давай, свою якусь злість, воно в тебе якраз навпаки вийде, і тобі стане легше, і заодно ми мати щось записане. Наперекір відмовлявся. І донедавна взагалі не брав інструменти в руки. В першому році організували такий міні-фест Reef Plantation, покликали туди інших наших колег по цеху Dreadnought і Sex Blender. Дуже класний вийшов канц, і ми б хотіли таке продовжувати далі.
знаходимося на нашій репетиційній базі. Ми називаємо її просто між собою база. Але ми маємо таку назву, як Hyena's Lair, тобто якесь гієняче кубло. І цьому є таке трошки пояснення. У нас тут є багато черепів висить, і почалася ця у нас традиція з черепами через те, що ми були на фестивалі Electric Meadow, і я трошки в неадекватному стані вночі забрів глибоко в ліс. І знайшов кубло лисиць, і там були різні черепи. І я такий, о, круто, череп. І такий, о, дивіться, череп. І ми так почали збирати, і тут у нас трошки є. А місце саме, значить, колись ми в Франківську пробували грати репетиції на базі зйомній, але там був такий собі апарат, і це треба було з кимось ділити, і це все було досить накладно. Нам хотілося, щоб якщо ми вже беремося щось трошки серйозніше грати, ми мали мати своє місце, де ми собі прийшли, собі граємо скільки хочемо. І колись у нас була репетиційна база на промприладі, пробули ми там недовго, бо там була реновація, і нас попросили звільнити це приміщення, і ми знайшли притулок біля колишнього заводу «Позитрон», або ще його називають «Радон», і обжили тут цю маленьку кімнатку, і вже 4 роки тут граємо. Час летить. Цей завод мали продавати, ми вже дуже боялися, що нас знову виселять, але через війну ми взялися швидко записувати альбом, поки ми ще тут, поки у нас є вся апаратура і кімната. Але через війну цей продаж відклався на невизначений термін. Так що якось, поки ми тут, стараємось від максимум всього витиснути, стараємось більше тут бути, запрошувати якихось інших музикантів тут пограти з нами. В даний момент ми знаходимося на нашій репетиційній базі, так би мовити, наша печера. Тут всі наші скарби. Це здобуті з часом. Підсилювачі гітарні, гітари і ще деякі артефакти. Напевно, вся ця кімната. Я не можу сказати щось таке найулюбленіше, але кожна деталь якось так вписується в весь наш інтер'єр барлогу. Я би сказав, що це дійсно барліг наш. І от вся ця композиція, вона важлива вся. Це база. База з великої букви Б. Це колишній завод Франківську, Радон. Якщо можна так сказати, душа. Саме місце просто. Немає таких конкретних речей, там, чи гітари, чи якісь штуки. А іменно те, що ми тут робимо, емоції, і це саме круте.
Ну, розуміння, що війна буде, ну, це було щось таке неминуче. Я просто думав, це буде щось типу, як ще одне АТО. Тобто нас ще раз економічно дестабілізують, якісь військові помруть, якихось цивільних зачепить, якісь території перейдуть під їхній контроль. Ну, тобто, це буде сильніше, але я не очікував, що буде настільки люто і страшно. Найбільше мене болить, просто я якось думав, мене завжди теж батько казав, що от і була війна, тут він мені розказував, як там дідусь розказував, що от німці і радянські солдати, тобто було таке, звичайно, що вони одне одного, вбивали безжально, але вони розуміли, що тебе кинули на цю війну, іншого кинули на цю війну, і ви хочете просто часто піти по домах, тобто багато було ж, тоді людей заставляли, це не було так, що там якась строкова служба, там контракт, тому подібне. Тобто людей просто кинули, ось тобі зброя, йдіть. І тобто люди часто не хотіли самі воювати. І хоча німці робили багато страшних злочинів, так само, як радянські солдати, якось це було, не знаю, може я ж не знаю, як там було, може тому мені здається, що це було менше, але зараз просто коли російські солдати не можуть нічого добитися і вони свою ненависть зганяють на цивільних і роблять такі речі, я просто не уявляю, як людина може зробити такі вчинки, просто в мене в голові не вкладається. А особисті відчуття, ми живемо в Франківську, і тут, окрім того, що в аеропорт прилетіло 3 рази ракети і сирени лунають, то відчуття ніби війни немає, все працює, люди гуляють, все цвіте, якось спокійно, і відчуваєш, ця провина вцілілого. Справді відчуваєш себе незатишно, ти читаєш новини, ти дивишся все, що відбувається, і ти розумієш, тобто ти читаєш це, ти розумієш, що сталося, когось вбили, когось зґвалтували, там діти побачили, як їхніх батьків розстрілюють. Це настільки страшно і настільки якось, оскільки до нас це не дійшло, настільки якось відчувається далеко, що просто, тобто зрозуміти, що це стало, ти можеш, але якось усвідомити, відчути якісь емоції повноцінно. Зустрів його зранку, мав їхати на роботу, як звичайний день. Я знав, чув і десь далеко відчував, що воно може статися, до кінця не вірилось. І, от і почалось. Відтоді взагалі не було навіть, особливо перші 2-3 тижні, бажання навіть музику слухати, просто весь в новинах, весь не знаю, що робити. Ми записалися з нашим бас-гітаристом, така є добровольча організація у нас на районі, ми ходили, патрулювали трошки, готувалися, хоча б до чогось. А зараз, запропонували таку можливість зіграти щось та й чимось допомогти тим, що ми можемо. Та й, прийшлося, але це було, так, уже. Не з таким, скажімо так, та музика, яку ми граємо, вона грається від кайфу, від задоволення, від чогось такого позитивного. І збиратися прямо грати це так, як воно має бути, воно зараз недоречно і трошки так неприємно. Але треба. І ми надіємося, що зможемо якось допомогти, що зібрати кошти, якось своїм ремеслом внести щось хороше. Чесно, я прокинувся зранку від дзвінка батька. Він дуже рано, десь годині в 5 стояв гуляти з собакою. І він мені зразу ж десь година 5 перетелефонував, я ще спав, каже, почалась війна. І я тоді просто охуїв. От у мене реально, оце саме квінтесенція цього вислову «охуїти», оце напевно, що про те відчуття, яке я відчув. Що додалося? Напевно, що додалась ненависть. Це звичайно, хріново, але від цього нікуди не подінешся, і це, напевно, треба прийняти і спробувати якось це хоча б спрямувати в хороше русло. Так, це емоція негативна, але в будь-якому випадку, я думаю, треба викручувати якось на позитив, хоч щось позитивне з цього здобувати. Напевно, що вся моя, не вся, вся російська рідня в мене вмерла, тому що, як виявилося, що сім'я – це, кров, вірніше, нічого не значить, що це сім'я. Таке, але живемо, як живемо. Є розуміння, хто гнида, хто вкурювався, а хто не скурювався. Тяжко.
Я не знаю, що сказати.